Привіт. Ти чому не спиш? У твоїй голові дуже багато думок. Я розумію. Інколи в мене буває так. Також може бути дуже багато думок, які заважають розслабитись і заснути. Саме тому я сьогодні з тобою. І я принесла твою улюблену книжечку. День всіх білок, яку написала Ірена Карпа і намалювала Наталка Гайда. Спочатку я прочитаю трошечки із попередньої частини, щоб ти зміг згадати. «Ні», – сказав він собі, – «додому я не повернуся, доки не знайду Манюню. І доки ми з Манюнею не приведемо летягу на день усіх білок». Чомусь Кучерявчик ні на секунду не сумнівався, що з сестрою, де б вона не була, зараз усе гаразд. Чи, може, просто звик подалі гнати всі тривожні думки і замість непокоїтися, просто діяти? «Здається, – міркував він, – собаки понесли Манюню в бік села, оно через культурну галявину. Культурною звірі прозвали її за те, що вона була улюбленим місцем людського культурного відпочинку. Саме так називали цей вид проведення часу самі люди. Вони палили багаття, деколи слухали музику з принесених програвачів, щось смажили і майже завжди лишали по собі купи сміття. Коли у спеціально облаштованому лісниковому смітнику, а коли просто так. Дехто з лісових звірів, як от миші, любили цю галявину саме через сміття, бо в ньому можна було порпатися в пошуках легкої їжі. Вся людська їжа була легкою в сенсі її здобутку. Люди просто відкривали якісь свої пачки і їли. Ніхто не полював, не копав, не ліз на дерево. От тільки самопочуття у звірів після такої гостини не завжди було добре. Хто знає, що в людській їжі було такого, що не зовсім добре перегукувалося з природою. Тому, наприклад, мама-білка строго-настрого заборонила дітям харчуватися по смітниках. «Краще справжній і чесний один горіх, – сказала вона, – але натурпродукт, ніж ціла пачка отого жахливого, смердючого арахісу зі смаком холодцю. Ви он в свиней спитайте, що таке отой холодець? То спати не зможете». Культурна галявина і зараз не була порожньою. Зазвичай люди масово висипали сюди на вікенди чи у святкові дні. Звірі не зовсім розуміли їхній спосіб святкування. Чого то під кінець пікніка хтось із них ревів дурнуватим голосом, щось дуже малоподібне на пісні, а хтось і геть не міг піднятися, наче тяжко захворів. Але наступного разу ті люди приходили знову, значить ніхто не помирав. То звірі собі вирішили, що так у людей заведено. Щоправда, знову ж таки, далеко не у всіх.
Хтось собі тихо ходив лісом, хтось малював, фотографував квіти, просто тихо вдавався медитації на траві. Але такі майже ніколи не ходили на культурну галявину. Парочка людей, що відпочивала тут вже раннього ранку, була геть класичною. Дівчина і хлопець у спортивних костюмах. Дівчина у фіолетовому, Біггі назвала такий колір фуксія. Хлопець у чорному. На голові у нього була кепка, трохи схожа на ту, що носив Мачо Білк. Побачивши кучерявчика, як воно вийшло, чорт забирай, хлопець аж скинув кепку на землю і чогось натягнув капюшон. Відтак він сплюнув, відригнув і вилаявся. Кучерявчику здалося ще одне мало зрозуміле слово від Біггі. Гопник. О, смотри, Ленка, білка! Бевс тицьнув пальцем в кучерявчика, що саме готувався до довгого стрибка на сусіднє дерево. Хорошо, не у тебе, білка! Пробурчала Ленка, і кучерявчик не зовсім зрозумів, що малось на увазі. Взагалі-то, найкраще кучерявчик розумів діда Петра. Говорив він повільно, чітко, ніколи не поспішав, не ковтав слів. Та що там, для всіх білок, що брали в нього горіхи, дід Петро був своєрідним підручником української мови. «Ей, білка, на, держи!» І в бік кучерявчика полетіло щось незрозумілого бурого кольору з дивним запахом. Він легко ухилився, але ніяк не міг зосередитися для важливого стрибка. Сусіднє дерево було далековато. «Тюлен, колбасу не жрет!» «Леша, ти дурак!» «Чо это?» «Белки едят орехи, а у нас даже печенья нет!» «А хочешь такую белку домой?» «Не хочу!» «А я тебя все равно поймаю!» И відважний Леша щосили запустив у бік бельченяти перше, що попало під руку – порожню пляшку з-під пива. «Щас заб'ю вражеский истребитель!» «Леша, не надо!» Лінка й собі підвелася, щоби взяти нареченого за руку. Це його ще більше завело, і в бік дерева полетіло все, що могло хоч якось літати. Огірки, картопля, пляшка з кетчупом і навіть кросівок. Кучерявчик, врешті-решт, мусив тікати світ за очі. Аж навіть трохи заблукав. І хоча він з легкістю вивернувся від усіх льошаних бомб, прикро було зрозуміти – що втратився час на пошуки манюні. Кучерявчик зупинився на старій модрині перевести дух. Далеко не всі люди бувають хорошими, згадались йому слова діда Білки. Тут раптом з-за куща ожини почулося голосне чхання, відтак характерний кашель. Ось тут ми бачимо Ленку і Льошу, який збирається кинути пляшку. Їдять вони насіння. Потім зблиснули скельця окулярів, змайстрованих зі скляних людських намистин. Та це ж тітка Білка! Для всіх учнів лісової школи вона була Василина Васильівна. Кучерявчикова тітка викладала ботаніку, навчаючи звірят про їстивні та отруйні рослини. Якщо хтось був неслухняним, тітка Білка не сварилася і не билася тонким прутом, як робили інші вчителі. Вона просто завела невблаганне правило. З нечемним учнем цілісінький день ніхто не мав права розмовляти. В особливих випадках це передавалося іще батькам, а цього вже не міг не втримати ніхто. Кучерявчик, як кожен учительський близький родич, мав до себе особливе ставлення. І хоч тітка Білка любила його і найчастіше бувала лагідною вдома, у школі викликала його до дошки частіше, ніж будь-якого іншого учня. Теж тепер, коли кучерявчик опинився так далеко від дому, треба було щось гарячково вирішувати. Що ж він їй пояснить? Чого він тут? Ось тут ми бачимо
тітку Білку з окулярами, про які йшла мова, із людських намести. До того ж, якщо раптом тітка Білка зранку говорила з мамою, їй відомо, що Манюні теж нема вдома, а сама по собі вона гуляти б не пішла. Тому Кучерявчик просто зачаївся і сподівався, що пронесе, що тітка Білка зробить тут якісь свої справи і піде. Однак не все сталося так скоро. Тітка Білка спокійно собі розглядала листочки крізь велику шкільну лупу. Деякі зривала і нюхала, відтак акуратно ховала в спеціальні мішечки, змайстровані з людських торбинок. Виривала навіть корінці. І все це підписувала, готуючись до завтрашніх уроків. При цьому тітка Білка наспівувала героїчну пісню. На словах про «Ворога йде» тітка Білка смикнула з-під землі, вочевидь, той самий корінь, від якого не так давно їй лоскотало в носі. Кучерявчик як міг стримувався, але таки не витерпів і голосно, цілком у ритм пісні чихнув. «Ага, пчхи! Ой!» – зойкнула тітка Білка і аж підскочила від несподіванки. Видно, не сильно додала їй хоробрості героїчна пісня. Зате обурення безперечно додала. «Хто тут такий? Ану, вилазь! Чого ховаєшся? От я тобі!» Кучерявчик винувато виліз за куща. «Ти?» – не повірила своїм очам тітка Білка. «А ти що тут робиш?» «Ну все, тепер я пропав», – жахнувся Кучерявчик. Бо брехати він не вмів, а правду казати було страшно. Втім, тітка Білка була з тих, хто сам тут же дає відповідь на свої запитання. «Оце тебе занесло погуляти? Нічого собі! Знов якусь дурницю вигадав, щоб поскакати на край лісу. Це й усе, на що здатен був Кучерявчик до того, як тітка спитав нещадно. «А де сестру дів? Манюню?» «Ну, що, ну? Сидить десь і теж ховається, хуліганка мала. А ну, давай додому, заганяй її. Ач, куди занесло їх? Вперед!» І Кучерявчик, не встигши оговтатись, рвонув уперед. І не було у цьому ні краплі брехні. Він же й так був зайнятий пошуком і поверненням додому Манюні. Дорога до лісникового обійстя, хоч він і не жив у селі, була не такою вже й близькою. Навіть у тата Білки на мандрівку до людських осель йшла добра частина дня. А ще ж треба було повертатися. На шляху до нього була річка, яку собаки з легкістю перебрідали своїми довгими лапами. Ну, чи може плавали, хоч за цим ділом ще ніхто ніколи не заставав. А от Білка для цієї оборудки з переходом ріки слід було зайняти два зручні дерева, що стояли б з обох боків. З водою і слизьким камінням чорні білки дружили хіба на відстані. Милувалися струмками, слухали їхню мову і довго обдумували новини, принесені потоком із самих верхівок Чорногори. Кучерявчик приблизно знав, де стоїть такі два дерева. Два високі і старі смереки, обереги їхнього лісу. Переконавшись, що тітка Білка і не думала йти за ним слідом, Кучерявчик таки змінив напрямок на протилежний від дому. Він уже потроху починав втомлюватися, що нічого сьогодні не їв, але так непокоївся за Манюню, що найменшого апетиту не мав і близько. Взагалі-то білки – істоти заощадливі, не тільки мама білка. Бували випадки, коли одна білка за рік ховала тисячі жолудів, закопуючи їх у землю, а потім не змогла знайти свого сховку. Однак була тут іще користь для лісу. Горіхи й жолуді білки збирали біля одних дерев, а ховали якомога далі, під зовсім іншими, таким чином допомагаючи лісові розростатися. Шкода, що дерева з насінин росли так багато років, а рубали їх люди так швидко і безжально,
геть про це не думаючи. Чого тільки варта вирубка ялинок на зимові свята, коли тішаться деревцем всього кілька днів чи тижнів, а відтак викидають його на смітник, мов якийсь непотріб. Дід Петро й Галюся були не такі. Вони щороку вибирали в лісі гарненьку ялинку і несли до неї прикраси. А прикраси до неї, заодно не забуваючи про подарунки звірам. Зернята, горіхи, навіть сіль для оленів. Кучерявчик почув дивний звук. Здалека здалося, наче щось свистіло чи стогнало, а потім важко і гучно впало на землю. «Що це таке?» – насторожився кучерявчик і зупинився. Побуло трохи тихо, а відтак завивання повторилося знову. Долаючи страх, цікавий кучерявчик подався вперед. І тут же збагнув, що сталося. «О, ні! Ці пронизливі звуки видавала не тварина і не людина, а машина!» Величезна і хижа бензопила розрізала стовбури старих дерев, і ті, востаннє зітхнувши, гучно падали. І що було найгірше, наступною мала бути якраз та смерека, з якої кучерявчик збирався переплигнути на другий бік ріки. Секунду він вагався, відчуття небезпеки було сильне, однак потреба швидко діяти була сильніша. І хутко подолавши зо п'ять найближчих дерев, кучерявчик набрав у груди повітря і стрибнув на смереку саме в той момент, коли в неї врізались гострі зуби пилки. Кучерявчик уже встиг був перескочити з цієї смереки на наступну з протилежного боку, коли надрізана смерека зламалася під власною вагою і почала повільно падати. Падала вона чомусь не туди, куди б мусила, а просто через річку. І жодні крики лісорубів про те, що хтось дурний і щось робив не так, не ставали їй на заваді. Падаючи, дерево гілками зачіпало гілки іншого дерева, його друга з протилежного боку річки, того, з яким вони стільки років стояли одне напроти одного, про щось перешіптуючись зоряними ночами. Смерека немовби попрощалася, і, сам того не бажаючи, кучерявчик став не лише свідком, але й учасником цієї сумної сцени. Лопаті гілки просто счесали його з того місця, за яке він учепився. І як би не силкувався кучерявчик втриматися, його просто змило на землю, та ще й привалило згори гілками. «Ой!» Тільки встиг скрикнути він. «Ну все, тепер точно гаплик», – вирішив кучерявчик. Зате політав кілька секунд вниз головою з дерева. Кілька секунд кучерявчик не дихав і взагалі зважував, на тому він світі чи на цьому. Але позаяк потривожені жуки та інші перелякані комахи посеред завалу гілок мало скидалися на янголів. Кучерявчик вирішив, що таки на цьому. «Що ж, усяке буває», – трохи оговтавшись, метикував він. «Головне в нашому ділі – тримати хвіст пістолета». Що таке пістолет, він не дуже добре знав, та йому було байдуже. А от зі хвостом, здається, були певні проблеми. «А та що ж таке? Ану!» Кучерявчик сіпнувся один раз, другий, третій. «Ні, глухо!» Якщо він сам, на щастя, випорпався з гілок відносно просто, то хвіст безнадійно застряг між стовпуром і землею. «Ах, хай йому трясся!» – вилаявся кучерявчик так, як лаявся, хіба що діду Білко. «Що ж за невезуха така?» Звісно ж, допомоги гукати немає звідки. Коли рубають ліс, все, що встигає втекти, втікає якомога далі. Доведеться почекати кілька днів, доки звірі не переконаються, що все затихло. Кучерявчик засумував. Йому було геть не боляче, але було страшенно незручно. Він, звісно, чув страшні історії про лисиць, що перегризали собі лапу,
аби тільки вивільнити з паски. Але з рідним своїм хвостом так вчинити поки не наважувався. І тут, не повіривши спершу власним вухам, він щось почув. Голосне, пискляве і страшенно смішне. Та то ж хтось співав поміж нот. Це точно не тітка Білка, бо що тут з нею мало статися? І точно не велика тварина, вона б так не писклявила. Агов, хто тут? Щосили закричав кучерявчик. Допоможіть! Однак жодної відповіді не було. Хтось просто собі співав і все. То віддаляючись, то знову наближаючись. І раптом... А це ще що то таке? Просто перед кучерявчиком вигулькнув украй обурений кріт. На відміну від усіх інших кротів, цей не носив окулярів з потужними лінзами і взагалі дивився на світ широко, ясно і з критичним розумінням. «Це я тут таке», – почав був кучерявчик. «Привалило мене». «Що?» – закричав кріт. «Що-що? Щастя привалило?» «Не чую! Що?» «А з деревами хто нафуліганив?» «Це не я», – спробував був кучерявчик. «Мене самого, той во!» «Що?» – знов перепитав окатий кріт, і кучерявчик зрозумів. Він кричав не тому, що злився, а просто тому, що не дочував. Зате, на відміну від усіх своїх родичів, здається, прекрасно бачив. «Ну і катавасія!» зітхнув кріт. «Дозвольте відрекоментуватися. Кріт Ваварик Світозарович, місцевий знахар». «Кучерявчик». «Ага, дуже добре, просто прекрасно. Я, правда, не почув, як вас звати, бо не дочуваю. Зате все прекрасно бачу. Ви що тут, відпочиваєте?» За інших обставин кучерявчик би буркнув йому щось штибу. «Ага, саме медитую, як бачите». Але тепер він розумів, що діло жартами не пахне. Тому він дуже інтенсивно захитав головою і почав робити благальні руки у бік хвоста. Задумався Ваверик Світозарович. Цікава пантоміма. Що б вона могла означати? Кучерявчик протягнув себе за хвіст і скривився. «О, ви хочете мені розказати казку про рібку?» Кучерявчик сів у розпачі. «Але ж послухайте, ви щойно говорили. Кріт от-от і образився б, якби поряд раптом не почувався ще один голос. Геть писклявий. Тату, іде це вас чорти носять? Чи ж ви не чули, що ліс рубають? Що вас сюди приперло?» Кучерявчик повернувся на голос і побачив дуже крихітне, але суворе кротеня в окулярах. Кротеня було дівчинкою, що само по собі на секунду нагадала йому про Манюню, і серце в кучерявчикові стислося. «О, доця, драсті!» – зрадів підстаркувати квіт. «Ну так ясно, що не чула», – буркнула мала. «Що ви там чуєте? Додому пора, мама турбується». Тут мала повела носом. «О, а хто тут ще? Та ще й переляканий такий. Здається, Білка?» Кучерявчик вигукнув так голосно, як тільки міг. «Білка, Білка!» «І Білка це явно не в собі», – пробуркотіло кротеня. «Білка у біді!» – вкотре смикнув себе за хвоста кучерявчик. «Притиснуло мені хвіст смереку. Не можу вилізти!» «Ось бачимо, малюнок!» «Де зображений кріт?» Як бачимо, він без окулярів, бо він прекрасно бачить, але нічого майже не чує. Ось його донька, маленька, але дуже сувора, і вже знайомий нам кучерявчик. Тю, і тато не поміг? Ну, поки ні. Тату! Гаркнула, наскільки може гаркнути пискляве створіння, донька знахаря. «Та ви ж глухі, а не сліпі! Чого ви отут стоїте і нічого не робите? Чи ви, може, йому випишете мікстуру від приваленого хвоста?» Здається, вся серйозність ситуації
Нарешті дійшла до Ваврика Світозаровича. «Ой, вей, та ж треба щось робити!» – вигукнув він. «Та ж треба!» – погодилася його донька. «Того давайте ви підважуєте, а я підриваю». Кучерявчик не зовсім зрозумів запланованої схеми, та й слово «підриваю» його не надто сильно надихнуло, тому він волів просто заплющити очі і чекати. Чекати довелося довгенько. Кроти тупотіли і пихтіли, наче їх було не двоє, а ціле стадо. Кучерявчик і собі допомагав порятунка. Тягнув щосили хвоста на волі. І тут враз, немов ту саму рібку, дружніми зусиллями кучерявчика нарешті було висмикнуто. «Дякую вам! Дякую вам, друзі!» – обіймав він кротів. «Як вам віддячити?» «Пустити тата на вечерю, там мама нервує», – всміхнулася донька крота. «І сам ходи з нами, там корінці цикорію в кориці. Смакота!» «Ой, дуже дякую!» – в кучерявчика навіть забурчало в животі. «Але мені, ну, дуже треба бігти далі!» «Щиро дякую за допомогу. Наступного разу обов'язково зайду. Та ще й з гостинцями». «Ех», – зітхнула дівчина Кріт, – «завжди отак з тими гостями. Кличеш, кличеш, а ніхто не йде. Треба було не відпускати його з-під смереки. Принесли б усе сюди і зробили пікнік». «До побачення», – кричав уже на бігу кучерявчик. «Хай щастить вам!» «І тобі. Ходімо, тато, до рідної хати». І на сьогодні все. Я сподіваюся, тобі сподобалось це читання. І ти матимеш міцний і здоровий сон. А тепер закривай оченята.